Криму з Сімферополя зараз з нами поговорить Олександр Мельник. Ще раз тобі вітання. Ти стежиш зараз за процесом оцього незаконного референдуму. Скажи, будь ласка, яка свіжа інформація для нас? Так, Лук'яна, насправді хотілося спочатку зазначити, що в Бахчисараї майже повністю був бойкотований референдум. Кримські татари, які дуже компактно там проживають, вони заявили, що не будуть голосувати, і там навіть в деяких місцях не були сформовані дільничні комісії, тож голосувати було не було кому. А от ми були в Сімферополі і побачили на одній з дільниць досі висять російські прапори. До однієї з дільниць навіть приїхали байкери з російськими прапорами. Вони там постояли, поїхали геть. Ну і, звичайно, багато людей зараз іде на дільниці, ажіотажу немає, але думки розділяються. Не всі підтримують Росію. Є люди, які не розуміють, чи легітимна влада зараз в Криму. Вони схиляються до тієї думки, що вона нелегітимна. А є люди, які вважають, що Україна має бути єдиною. Давайте послухаємо. С Россией. Ну как это, да почему? Родина. Зарплата, вся, все, короче, все. Сейчас власть, это незаконно избранный референдум, незаконный. Соответственно, мы не идем, мы бойкотируем этот процесс. Когда мудрые правители будут в Крыму и соблюдать интересы крымчан, тогда будет хорошо. И неважно, это будет украинская или Россия. Так, нас також пустили на одну з дільниць в Сімферополі, на відміну від Алушти. Нам вдалося потрапити і зняти всередині, як голосують люди. Нам також вдалося поспілкуватися з головою дільничної комісії. Вона розповіла про те, що станом на 14-ту годину явка складала більше, ніж 50%. А тих, хто не був в списках, їх зараховували до списків, вписували лише за кримською пропискою. Вони демонстрували в паспорті кримську прописку. І цих громадян, яких не було в списку, додатково додавали до цих списків. І також вона розповіла про міжнародних спостерігачів, які були там. Явка избирателей очень хорошая, люди активные. И на 14.00 больше 1000 избирателей, это больше 50% голосов. Некоторые избиратели не могут себя найти в списках. По положению о референдуме пишет избиратель заявление, и мы вносим его в дополнительный список. Мирослав Митрофанов, Польша. Это наблюдатели, которые были зарегистрированы вчера. Они были сегодня утром, посмотрели, что ход голосования проходит нормально, спокойно. Мы готовы, открыты ко всем. Хотілося б також зазначити, що Євросоюз офіційно не відправляв жодного спостерігача до Криму. Ті, хто сюди поїхали, це окремі депутати, деяких з них навіть євродепутати парламентських фракцій, які складають значну меншість, деякі з них радикальних поглядів. І от саме вони, можливо, і перебувають зараз на дільницях, в тому числі і з Сімферополя. Також хотілося б зазначити, що нагадати просто про те, що у кримчан в бюлетені є можливість відзначити дві позиції. Або вони за воз'єднання з Росією, або вони виступають за відновлення Конституції 92-го року. Тобто, по суті, у них немає можливості. Обірвався зв'язок. Так, Олександр Мельник був з нами на прямому зв'язку. Добре, що хоч таке зображення ми побачили. Ну, але будемо сподіватися, що з ним все гаразд, і робота йде далі.